щоб вони були швидкі, як ми названі, швидка допомога, а не повільна допомога, яка багато разів відбувається, бо ми або є на непрофільних викликах, або в нас диспетчерська система не працює, як ми би хотіли, бо її або нема, або вона дуже застаріла, немає досить машин, немає досить персоналу, немає досить фінансування. Ті всі речі ми хочемо разом з вами обговорити наступні два дні. Сьогодні буде більше, як, напевно, вже вам казали. Я вибачаюся, що я спізнилася, але Київ, пробки, одна також проблем для наших швидких, що вони не можуть доїжджати швидко, бо є пробки. Так само я з вами не могла так швидко зустрічатися, бо в пробках була. Але хочемо, щоб ми сьогодні трохи попрацювали, поговорили, як ми бачимо цю систему, як вона може виглядати чи не виглядати, як ми би хотіли її бачити, як вона виглядає в інших країнах світу. А тоді завтра ми вже будемо працювати більш так детально, як ми в себе можемо змінити систему, щоб вона була більш схожа на системи, які працюють в інших країн світу, як ми можемо переходити на цю нову систему, бо ми не можемо за один день все змінити. Нам потрібно нове навчання, нове обладнання, диспетчерську систему, адміністративно, щоб ми розуміли, як це все робити, звідки буде йти фінансування, як це все буде фінансуватися в новій системі державного страхування. Це всі питання, які ми сьогодні і завтра будемо з вами обговорювати, почути від нас, від вас ваших порад, почути від нас наші ідеї і як ми можемо це разом втілювати в країні. То зараз я буду так загально говорити про чому нам потрібно зміни до системи екстреної медичної допомоги. Ну, ми всі розуміємо, чи ви всі лікарі? Лікарі? Так? Так? Добре. Я тут бачу дуже багато чоловіків, менше жінок, на жаль. Бо якби були жінки, ми, напевно, ми багато швидше це все змінили. Але ми попрацюємо з чоловіками і їм покажемо, як це все правильно робити. Це таке моє бачення. Але що можу сказати? Хочу зараз трохи поговорити, як бачимо систему екстреної медичної допомоги, як ми можемо її змінити на систему, де може надавати якісні медичні послуги для кожного громадянина, який знаходиться в якійсь аварії. Чому нам потрібно змінити систему екстреної медичної допомоги? Ми всі розуміємо, що сталося на Майдані, як це революція гідності, це було про цінності людського життя, про цінність кожного людського життя і що життя не повинно лише бути, щоб ми були живі, але щоб воно було також і якісно. Як держава ставиться до своїх громадян, це показує, як держава ставиться взагалі, якою вона є. Як ми можемо надавати якісні послуги, ми дбаємо, як ми спілкуємося за кожного нашого громадянина, це показує, якою ми є державою. Скільки ми фінансування надаємо на охорону здоров'я. Зараз ми бачимо, це дуже маленька частина нашого бюджету. Ми повинні це побільшувати кожного року, збільшувати його, бо це показує, що ми тоді дбаємо про наших людей, про наших громадян. Тактична медицина під час військових дій і невідкладна допомога є фундаментальними компонентами системи охорони здоров'я. Це є врятування життя в моменту якогось травми чи аварії. І у випадку критичної ситуації кожен громадянин має мати доступ до своєчасної і якісної медичної допомоги. Я думаю, що ви всі можете погодитися з тими критеріями, з тими цінностями. Це правда. Ми би хотіли, щоб в нашій державі також це було на першому місці. В Україні в ДТП помирає майже 5 тисяч осіб кожного року. Ви це знаєте, бо ви працюєте в Центрі медицини катастроф, екстреній медичній допомозі, і ми знаємо, що це 5 тисяч осіб на рік. Це є більше, ніж зараз бойових дій. Це є така проблема, що лише ДТП, травми з ДТП вбивають велику кількість наших громадян.
результаті травм взагалі, смерті по 100 тисяч населення. В Європі це 41, одна людина по кожне 100 тисяч вмирає від травми. В Україні, ви бачите, по областях це є від найменше там 74 до там 149, 140 і так далі. В нас немає хорошої системи, як рятувати життя під час травми. Від загальної смертності дітей віком від 1 до 14 років травма є 34% смертності, і від підлітків віком 14 до 24 це є 70%. 70%. То надати допомогу після травми ми би могли рятувати більше нашого майбутнього, це наші діти. Звідти центрів медицини катастроф по регіонах кажуть, ніби, що в містах всі приїжджають до 10 хвилин, і ніби в селах всі приїжджають по 20 хвилин. Так, ніби нам дають звіти, нам звітують, мені кажуть, як це все супер робиться. Так, це неправда. Світовий досвід показує, що кожна хвилина затримки зменшує шанси вижити на 5%. В Монреалі була система екстреної медичної допомоги, де були лікарі на швидках. Вони там побачили, що коли були лікарі на швидках, вони залишалися на місці інциденту довше, бо лікарі хочуть надавати допомогу. А ті, коли вони перемінили на парамедиків, парамедики врятували життя і швидко приїхали в лікарню, там, де лікарі могли надавати ту допомогу, що вони можуть надавати. Коли вони почали міняти лікарів на парамедиків, вони побачили, що менше і менше часу залишалося саме на місце інциденту, і за кожну хвилину, що вони могли швидше приїхати до лікарні, вони могли врятувати 5% більше життів. 25 хвилин, коли був лікар, 22 хвилини, коли був парамедик. Залишалися на місці і приїхали в лікарню. За тих 3 хвилини могли врятувати 15% більше життів. В місті Хмельницькому звіт надають нам, що перебуття на місце травми 48 хвилин. А перебуття на місце терапевтичних викликів там 52 хвилини. Ну ми бачимо, що це не є 10 хвилин, це не є 20 хвилин, це є 48 хвилин, щоб прибути там на місці, щоб перебути там на місці травми. Замість того, щоб надати допомогу і пацієнта якнайшвидше передати в лікарню, лікар дуже довго займається пацієнтом на місці. І ви знаєте самі, що є в наших швидках в машинах. Там дуже мало всього. Там не можна надавати дуже багато допомоги. І замість того, щоб 48 хвилин на місці, де немає медсестер, де немає ніякого обладнання, щоб надавати допомогу, це не зовсім найбільш ефективний спосіб, щоб надавати допомогу. Які є шляхи досягнення? Як ми б могли покращити цю систему, щоб ми могли надавати швидку, якісну допомогу і перевести пацієнта, як потрібно, до лікарні в дуже короткий час? Так як ми створили мою нову поліцію, де переробили систему поліції від міліції на поліцію, пропонуємо, щоб створити мою парамедичну службу. Це є парамедики, які будуть працювати на швидках і надавати допомогу не лише тим, які потребують на травмі, а ті, які викликають на швидку. Зараз ми працюємо із Міністерством оборони, з іншими силовими структурами на єдиний медичний простір. Є стратегічний бюлетен оборони, підписаний президентом ще в літі 2016 року, де ми у 2020 році маємо бути готові зайти в НАТО. Не що ми будемо заходити, але ми маємо мати їхні стандарти. В натівських стандартах є єдиний медичний простір між військовими і цивільними. Ми співпрацюємо. Ми маємо мати єдині протоколи, єдину систему тренування або навчання для наших медичних працівників, сертифікація навчальних центрів, щоб вони мали дозвіл правильних інструкторів, щоб навчати і ліцензувати тих, що успішно пройшов оцінювання. Це є, щоб
ми розуміли, був реєстр людей, які можуть працювати на швидках, які можуть надавати догоспітальну допомогу, бо вони пройшли іспити, вони мають ліцензію, і ми можемо їх брати на роботу. Це єдиний медичний простір із екстреною медичною допомогою. Це включає і поліцію, і рятувальні служби, і фельдшерські швидкі допомоги, і там, де є лікарі, і по військовій стороні це є санінструктори, це є стрілок-санітар, це є військові медики, це є водії швидкої допомоги, чи цивільні, чи військові. А вони всі повинні проходити ті самі програми навчання, це саме тренування і отримувати ті самі сертифікати, ліцензування і бути зареєстровані. Є інші рівні навчання, які є на Західному світі, які є визнані натівськими стандартами. Це є перший на місці події або first responder, це є поліція, пожежники, а у війську це є боєць-рятувальник. Вони тоді можуть також проходити ті курси водії, залізничні провідники, вчителі, державні працівники і так далі. Тривалість цього курсу є десь 40 годин, не академічних, а правдивих годин. І можна навчитися, як надавати невідкладну допомогу при кровотечі, СЛР, використання дефібрилятора, допомога при травмі і так далі, як ви бачите по ті всі по списку. Другий рівень є екстрений медичний технік, EMT. Це є екстрений медичний технік, який є водій автомобілів швидкої допомоги. Також можуть бути працівники пожежних бригад, співробітники поліції, приймальні відділення в лікарнях. І це є на рівні санінструктора в військовому розумінні. Тривалість цього курсу є від 150 до 180 годин. І є клінічне стажування, щоб навчитися, як працювати на швидкі. Навички, які отримують ті слухачі, як ви побачите, є ті самі навички, які мають перший респондер, але також є додаткові, які вони навчаються, щоб надавати підвищений рівень допомоги. Вже на цьому рівні є вимога до працівників, бо вони вже є медичні працівники. Вони повинні скласти і теоретичні, і практичні іспити. І термін дії ліцензії – 2 роки. Як вони завершують курс, беруть письмовий іспит, практичний іспит, отримують ліцензію, ставлять їх в реєстр. Вони мають кожного року 40 годин навчання, щоб мати дотримуватися до своїх протоколів, розуміти, як це надавати навчання. Кожних 2 роки вони повинні відновлювати ліцензування із коротшим ліцензійними екзаменами і практичним, і письмовим. Парамедик – це слово, що дуже лякає всіх чомусь. Парамедик – це не є людина, яка навчилася 3 години, як накласти жгут. Парамедик – є 3-річна програма, де є 2 роки навчання теоретичного і ще 1 рік навчання, стажування на швидках, майже як інтернатура, але для швидкої допомоги. Це є на рівень фельдшера щодо кількість годин навчання, але більше концентрації на лише невідкладні стани, і медичні, і після травми. І вони мають набагато більш практичного навчання, ніж фельдшер зараз має в наших медичних коледжах. Парамедик – це є людина, яка працює на швидкій допомозі, може також працювати в відділенні невідкладних станів, в пожежних бригадах, співробітники поліції, ті, які можуть надавати вищий рівень допомоги. Парамедик у військовому сенсі, це є це, що називається англійською мовою бойовий медик або combat medic, а в Україні називається фельдшер, військовий фельдшер. Тривалість курсу є досить довгий. Підготовка здійснюється на базі медичних коледжів, так само як зараз фельдшер, але трохи по іншій програмі.
і навички, які отримують слухачі після курсу, це є набагато більше розширені. Це є такі речі, що можна навіть і зараз багато лікарів не завжди можуть робити, які працюють на екіпажі швидкої допомоги. А вони можуть, вони навчаються дуже практично і теоретично, як надавати допомогу у невідкладних станах, дуже специфічно. Парамедики можуть також мають складати і теоретичні тести, і практичні іспити, ліцензування та професійна асоціація ліцензування. Це так само, як екстрені медичні техніки. Після двох екзаменів вони зареєстровані. Кожні два роки мають відновлювати ліцензування і підтримувати свої практичні і теоретичні знання щодо постійної медичної медичного навчання. Що ми будемо робити з нашими лікарями і фельдшерами, які зараз працюють? Ідея є така, щоб на перехідний період 5 років ми перепрофілювали фельдшерів і лікарів, які хочуть залишитися на швидках, на парамедики. Вони будуть першими парамедиками. Вони будуть брати 4-тижневний курс. Це є по модулах, вони не мусять всі 4 тижні одноразово навчитися, це можна один тиждень кожного місяця через там 4-6 місяців. Як вони завершують свій один тиждень, беруть екзамен і можуть перейти на наступний рівень курсу в тренувальному центрі, щоб ми перекваліфікували тих, які зараз є, із підвищенням їхньої кваліфікації, ліцензування і реєстрацію на парамедиків. Коли вони вже будуть парамедиками, вони можуть навчати наступних парамедиків. Бо ті, які зараз будуть розпочинати в медичних коледжах їхні навчання, вони мають мати клінічне стажування. З ким вони будуть стажуватися? З нашими фельдшерами, лікарями невідкладних станів, які зараз працюють на швидках. Це є такий перехідний період, коли ми будемо перепрофілювати тих, які зараз працюють, і надавати тим новим змогу, щоб вони могли навчатися від тих, які вже мають великий досвід. Бо ми не хочемо, щоб фельдшери і лікарі, які працюють на швидках, щоб вони відійшли від цього. Ми хочемо, щоб вони залишилися і передавали своє знання іншим. До 20-го року, не знаємо, чи можемо за 3 роки, напевно буде довше, буде перехід на парамедичну службу. На цю систему в 20-му році би були перші випускники. Але це буде мала кількість, то ті, які зараз працюють, будуть далі працювати там 5, 10, 15 років, і з часом воно перейде на парамедичну систему. Як це би виглядалося? Програма передпідготовки для вже існуючих фельдшерів і лікарів, це є, складається з міжнародних стандартів, це є курси, які надаються в інших країнах, сертифіковані, які визнані міжнародними організаціями, американськими, британськими, канадськими, європейськими, Advanced Cardiac Life Support, Pediatric Advanced Life Support, Neonatal Resuscitation Program, Pre-Hospital Trauma Life Support. Як буде виглядати наш національний реєстр? Нас потрібно створити реєстр там, де наші парамедики можуть реєструватися, що вони є ліцензовані, але не лише. Ми хочемо, щоб це було також це було місце, де ми можемо гуртувати наших парамедиків, щоб вони спілкувалися між собою, і друге, щоб вони могли постійно навчатися. Це є зараз ми працюємо із National Association of EMTs, які ліцензує парамедиків в Штатах, щоб вони дали нам доступ до їхніх навчальних баз. Щоб ми могли перекласти це, що ми можемо перекласти на українську мову, решта можуть мати доступ на англійській мові, і ми можемо постійно навчатися, збирати наші бали на навчання на цьому сайті, і тоді подаватися на відновлення ліцензування, на перереєстрацію, показувати, що ми, наші парамедики, далі відновлюють своє знання. Це є місце, де ми можемо не лише реєструвати, що ми маємо ліцензію, але ми також постійно повинні
переглядати, робити перевірку нашої роботи. Ми повинні там реєструвати, скільки годин ми попрацювали на нашій швидкій, які ми бачили випадки, до яких пацієнтів ми виїжджали, що працює, що не працює. Тоді chat-rooms, де ви можете між собою, де фельдшер чи парамедик буде розмовляти з Хмельницька, буде розмовляти із Наталією Іжицькою у Львові і питатися її питання. А які є ваші протоколи, які ліки ви маєте в себе, чому у вас так працює, в нас ні? Або в мене був такий інцидент, ми так зробили, що ви би хотіли бачити, щоб ми зробили? Щоб це було місце, майданчик, де ми можемо спілкуватися між собою, де ми можемо навчатися більше, підтримувати і підвищувати свої кваліфікації і дотримуватися до нашого реєстру. В нас в Україні бракує система, така доступна система постійного навчання. В нас є післядипломна академія, в нас є небагато базів, які ми можемо онлайн дивитися і навчатися, і спілкуватися між собою як професія, як лікарі або фельдшери. Я думаю, що цей реєстр може нам допомогти, щоб ми були на передовій цього, і ми це створили для нас, для наших лікарів, фельдшерів і парамедиків. Ми всі розуміємо, як довго ми навчалися бути лікарями. 6 років, тоді ще інтернатура, тоді набрати практики молодшим лікарем, і нарешті тоді ви є лікарем, повним лікарем, і можете працювати самі. Це довгий процес, це є багато коштів, і це є багато витратів і часу, і інтелекту, і життя свого, і фінансування від держави або не від держави. А навпаки, парамедик, це 3 роки, це є 2 роки навчання, 1 рік стажування, це є менші кошти, це є, можемо мати 2 чи 3 стільки парамедиків за той сам час, що одного лікаря вивчаємо. Так? Так. За кожного лікаря можемо 4 парамедиків навчити. Зараз та стара швидка допомога, де є і лікар 6 років плюс, і є медсестра фельдшер, які знов 3 роки навчаються, це 6 років, водій, який більшістю нічого не знає. А на новій системі ми би хотіли побачити, що навчання парамедик 3 роки, екстрений медичний технік десь 1 місяць, 4-5 тижнів, і водій може бути екстреним медичним техніком, і парамедик може бути 1, або може навіть 2 їх бути на кожній екіпажі, то можемо собі створити систему, де за менші кошти і коротше навчання будемо мати таку систему, яка може надавати допомогу в невідкладних станах. Я не говорю про терапевтичні виклики, я говорю невідкладні стани. В Києві стара швидка допомога. Ми маємо стільки 14-19, забула вже, підстанції, які є в місті Києві. Як ми би навіть вдвічі мали підстанції, бо мали досить персоналу і мали досить машин, ми би могли набагато швидше приїхати до тих людей, які потребують, і ми би могли зменшити смертність за кожну хвилину на 5%. За кожну виграну хвилину ми можемо зменшувати ризик смертності на 5%. Моя нова поліція або моя нова парамедична служба. А що буде з лікарями, ви питаєтеся, так? А лікарі де мають бути? Лікарі повинні бути у лікарні. Лікарні, де є медсестри, де є УЗІ, де є рентген, де є реанімація, де є все, що нам потрібно, щоб користуватися тим величезним знанням, яке є в наших розумах. Так? Ми повинні бути в лікарні. Зараз в багатьох областях вже більше 300 лікарів, які займаються травмою, пройшли курс «Підтримка життя під час травми. Українська програма», 6-денний курс, де лікарі невідкладних станів, хірурги, анестезіологи отримують навчання 6 днів, як
відразу реагувати на пацієнта, коли приїжджає швидка, як підтримати життя, щоб пацієнт дожив до реанімації, дожив до операційної, дожив до того, як йде до своєї кімнати в ліжку. Бо ці перші хвилини, перший цей момент або травми, або поранення, тоді підтримати життя, перевести в лікарню, і тоді перші хвилини в лікарні, вони є найважливіші. 80%, 75% наших українських травмованих вмирають до того, як приїжджають в госпіталь. А 25% вже, як вони є в лікарні. Це повинно бути не так. Ми повинні рятувати їхнє життя, щоб вони приїхали в лікарню. А як же лікар не може нічого іншого зробити, тоді ми знаємо, що це вже було таке, що ми не змогли рятувати їхнє життя. Лікарі повинні працювати у відділеннях невідкладних станів в лікарнях. Це не є ремонт, це не є нові будинки, це є переорганізація лікарні. Це є створення цього відділу. Ми були в Рівне. В Рівне була там, де є їхнє приймання відділення. Вони приймали пацієнтів, і там була не зорганізована, була одна кімната, де вони приймали пацієнтів. Тут була кімната переливання крові, тут була якась інша кімната терапевтична, якась інша на якийсь там рентген і масаж. А реанімація була там на іншому поверсі, операційна на іншому поверсі, лікарі всі були по цілому лікарні. І замість того вони переробили систему, щоб як швидка приїжджає, пацієнт заїжджає зі своїми лікарями, фельдшерами, відразу лікарі з'являються. Тут є кімната, де вони входять, довкола них є вся апаратура, яка їм потрібна, всі ліки, всі інші речі. І йдемо, дивимося, там є реанімація, через дорогу, там, через коридор, там є операційна, а там є рентген. Все зробили довкола приймання відділення. І це не був ремонт, і це не було якісь там нові будинки, це була реорганізація, де все розташоване і як ми можемо краще організуватися. Відділення невідкладних станів – це не наша зараз з вами розмова. Але питання, чи лікарі, ми їх викидаємо на вулицю – ні. Як лікарі не хочуть залишатися парамедиками, вони йдуть у відділення невідкладних станів, бо нам дуже потрібно лікарів невідкладних станів. Ви сьогодні будете мати від лікаря невідкладних станів, який працює 25 років в Штатах, буде розповідати про ті emergency rooms, які є в інших країнах. І нам потрібно розуміти, що ми, як ми організуємо нашу догоспітальну допомогу, куди ми веземо наших пацієнтів, це дуже важливо. Як ми розпочали роботу в захист патріотів щодо тактичної медицини, ми почали з тим, що ми навчили бійців і надавали аптечки, щоб вони відразу рятували життя в момент, коли вони мають поранення. Тоді нам прийшла інформація, що вони рятували життя, а вони не дожили до лікарні. Тоді ми почали навчати тих, які евакуюють їх, підтримують їхнє життя і надають допомогу, аж доки вони не приїдуть в лікарню і привезуть в лікарню. Тоді нам прийшла інформація, що ми привозимо в лікарню, а в лікарні вони не знають, що з ними робити. То ми мусимо навчати лікарів, які є в лікарнях, щоб вони могли далі надавати допомогу. Ну, був інцидент, що був там... Хлопці ходили по полі, там був вибух, міна, обидва кінцівки були ампутовані через травму. Вони наклали жгути, вони йому поставили крапельницю, вони його, він говорив з ними, зовсім притомний був окей. Вони його привезли в лікарню, передали в лікарні лікарям, а йому було там 48 років. А в лікарні вони нічого не робили, бо вони чекали кардіолога, щоб він зробив ЕКГ, бо вони не знають, як його чекати, читати, бо не можуть оперувати його без ЕКГ, бо так написано в протоколах. І він помер за 12 годин, бо не було крові, не було
лікаря, який міг оперувати, і він помер. І хлопці нас питаються, лікарів, чи ми щось неправильно зробили? Ну він був окей, ми його врятували, чому це сталося? А ми мусили сказати, бо лікарі не розуміли, що робити. І це неприпустимо. Ми мусимо, як лікарі, з самого початку до кінця гарантувати, що пацієнти мають цю допомогу, яка є їм потрібна. Ми з вами можемо зараз організувати догоспітальну допомогу, щоб вона була найбільш якісна, що ми можемо її мати. Щоб ми мали професійних людей, які розуміють, що вони роблять, які знають, як надавати допомогу, як буде це обладнання, яке потрібно. Але я думаю, що ви всі зі мною розумієте, що це не є обладнання, це не є машина. Люди рятують життя людей. Ми рятуємо їхнє життя, а не якась річ. То ми мусимо подумати, як ми можемо краще організуватися, тренуватися, навчатися і надавати цю допомогу. І також, що нам потрібно, щоб це робити. Диспетчерська система, кращі машини, обладнання, яке потрібно, ліки, яке потрібне, і кінцевий пункт. Що є хтось в лікарні, який буде розуміти, що робити з тим пацієнтом, і ми не будемо возитися по Києві і дзвонити кожному кардіологічному центрі, хто хоче прийняти пацієнта, який зараз має інфаркт, бо ніхто не хоче ввечері приїжджати і вставити стент. Це неправильно. Це ми можемо з МОЗ допомогти тою останньою частиною, а ви з нами мусимо зорганізувати ту першу частину. Я передам вже слово. Дякую, що ви приїхали, дякую, що ви послухали. Це є таке бачення, що бачимо, що це, можливо, є один спосіб, що ми б могли йти в майбутнє. Питаємося у вас, чи ви бачите це як ваше майбутнє, чи ви зацікавлені і зможете допомогти у зміні в системі. А як будемо розмовляти сьогодні, завтра, цілий день, це зараз є розмова, діалог. Це не є, що ми вам наказуємо, як воно має виглядати. Ви у реаліях українського, вашого регіонального життя мусите подумати і подивитися, як це можемо втілити. Дякую.